В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Олена Смерека. Доброго вам ранку. Через Закарпаття в Україну завозили кокаїн в особливо великих розмірах. До цього були причетними працівники Державної міграційної служби, повідомила прес-секретар Генпрокурора України Лариса Сарган. Зокрема, це керівники територіальних підрозділів ДМС у Києві та Черкаській області. У них та ще в чотирьох областях провели обшуки у ході розслідування корупційних злочинів. В управлінні внутрішньої безпеки Нацполіції уточнили, державні службовці видавали біометричні паспорти поза чергою. За виготовлення документу за 1-2 дні брали по 11 тисяч гривень. Під час обшуків у начальника відділу ДМС у Києві Нацполіція виявила, що він причетний до наркоторгівлі. Крім кокаїну, йдеться про метадон, який підпільно виготовляли у Запорізькій області. За інформацією Генпрокуратури, затримані загалом 10 осіб. Нацполіція ж повідомила про 8 затриманих. Досудове розслідування ще триває. Поліція перевіряє причетність до схеми інших працівників міграційної служби. Через ускладнення після кору на Закарпатті померла 5-річна дівчинка, мешканка села Лази Тячівського району. Дитину госпіталізували 19 січня до реанімаційного відділення Тячівської районної лікарні. 2 дні вона була підключена до апарату штучної вентиляції легень, її стан не покращився. 21 січня дівчинку перевезли до дитячої обласної лікарні в Мукачеві. Інтенсивна терапія, яку проводили місцеві медики разом з фахівцями з Києва, результату не дала. Захворіла 14 січня, з'явилася температура до 39, через день висип. Батьки звернулися в центральну районну лікарню Тячівського району тільки через 5 днів, тобто 19 числа, і привезли її в вкрай важкому стані. За інформацією територіального органу охорони здоров'я, дитина не була щеплена у зв'язку з відмовою батьків за релігійними переконаннями. Загалом з початку року в Закарпатській області на кір захворіли 715 людей. Із них 566 не досягли 17-річного віку. Близько 70% хворих не мали щеплень. Контрабандні цигарки, які знайшли у пункті пропуску Дякове, закінчили рахувати. Про це вчора пізно ввечері повідомила прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Нагадаю, 7 лютого на кордоні з Румунією зупинили вантажний «Вольво». Ним їхав до Болгарії 44-річний громадянин Литви. У машині були кутушки з кабелем, а в них митники і прикордонники знайшли приховані тютюнові вироби. Загалом там було понад 157 тисяч пачок цигарок різних марок. Зараз триває оцінка виявленої контрабанди. За попереднім висновком, сума може скласти майже 5 мільйонів гривень. Закарпатський патрульний прийшов на службу нетверезим і під дією наркотиків. Це підтвердив заступник начальника управління патрульної поліції в Закарпатській області Валерій Найман. За його словами, різкий запах алкоголю поліцейського виявили під час ранкового інструктажу. Його направили в обласний наркодиспансер. Під час медосвідчення виявилося, що у крові чоловіка був не лише спирт, а й сліди наркотиків. Поліцейського відсторонили від служби, триває службове розслідування. І автостраховку відтепер можна придбати в інтернеті, а електронний поліс зберігати в телефоні або роздрукувати. Розпорядження Національної комісії у сфері регулювання ринку фінансових послуг набуло чинності 7 лютого. Для того, щоб купити страховку, необхідно подати заявку через сайт страхової компанії із зазначенням всіх необхідних даних. На їх основі страховик розрахує ціну договору і формує остаточну пропозицію для клієнта. Пропозиція буде згенерована в базі даних і залишиться актуальною добу. Якщо клієнт згоден з умовами страхування, він підтверджує транзакцію і оплачує послуги страховика. Якщо у вас виникнуть сумніви з приводу достовірності електронного поліса, його правдивість можна перевірити через інтернет, QR-код і SMS-запит. І 6 додаткових потягів курсуватимуть у західному напрямку в лютому. «Укрзалізниця» призначила додатковий поїзд номер 207 «Київ-Ужгород». Він вирушатиме із столиці 9, 17 та 23 лютого о 16:13. У зворотному напрямку – 10, 18 та 24 лютого. Ще один додатковий поїзд номер 225 «Київ-Ужгород» вирушатиме з Києва 11, 15, 19 та 21 лютого. А потяг номер 235 «Харків-Ужгород» здійснить рейси 9, 13, 16, 20 та 23 лютого. Це всі новини на цю годину. Наступний випуск о 8:30. Залишайтеся з нами та бережіть себе.